Алан Бадоєв, режисер, українець. 23 лютого я був у Києві, відзняв свій новий проєкт, дуже радів, відмічав з друзями. Перед сном я подзвонив своїй доньці Лолі. Хотів з тобою поговорити накануні твоєго дня рождення. Коли я засинав, я був дуже щасливий. 24 лютого Росія атакувала ракетами та бомбами українські міста. Моє життя змінилося назавжди. Я знаю ваші теж. Ой. У кожного з нас є своя особлива історія про ці події. Із такого ада я вибрав. Вже 35 окон горить. Надсилайте мені свої відеощоденники та відеофакти війни. Діліться своїми історіями, діліться своїми переживаннями та почуттями. І ми з командою зробимо документальний фільм. Разом з вами розповімо усьому світові правду про війну в Україні. І зробимо так, щоб ніхто не зміг перекрутити цю правду.